Вітаю вас, інформаційний день на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. Стоп, мистецький карантин. Такий флешмоб запустили українські митці. Наскільки взагалі можливо ізолювати мистецтво так в час карантину? Як почувають себе наші творчі люди? Ми зараз будемо говорити з нашою гостею, з нами на відеозв'язку. Відома художниця, дизайнер, модельєр Олена Онуфрів. Олено, вітаю вас. Вітаю, добрий день. Олено, як взагалі ці два місяці карантину для вас особисто минули? Так, ми вже трошки входимо в період пом'якшення карантинних заходів. Як ці два місяці вам творилося? Ну, в мене вони пройшли чудесно, тому що це дійсно такий період, коли дуже багато часу є для творчості, тому що менше треба ходити по різних заходах і, відповідно, більше часу просто попрацювати. Більше часу займають покупки продуктів, тому що діти вдома, і маму з бабусею ми все ж таки ізолювали, вони не виходять, тому закуповуються продукти на дві сім'ї фактично. І також я вожу няню з роботи на роботу, а чоловік своїх працівників, щоб не ризикувати ними, щоб вони не їздили загальним транспортом. А решта весь час я займаюся спортом і творчістю. Скільки картин цих неймовірних квітів від Олени Онуфрі вдалося створити за ці два місяці? Над чим ви працювали? Я допрацьовувала серію італійську. У мене якраз 14 травня мала бути виставка у Відні в музеї Клімта, в будинку, в якому він жив останні роки, його вілла. От, ну і звичайно, що виставка перенеслася через закриті кордони і вірус. Я вирішила продовжувати цю серію і також малювала квіти. Я думаю, що десь близько 10 картин я намалювала. Я, чесно кажучи, не рахувала, але десь плюс-мінус. Плідний був цей карантинний період для вас. Олено, в одному з інтерв'ю ви сказали, що свобода дуже важлива для творчості. Тут навіть не посперечаєшся, але ну, два місяці карантину, так вимушеної самоізоляції, так чи інакше нашу свободу обмежили. Як в цих умовах мистецтво себе виявляло, реалізувало? Які, можливо, такі мінуси від карантину так, для наших митців українських? Ну, мені важко сказати. Знаєте, для мене цей карантин був таким щасливим, тому що, слава Богу, всі здорові, мої близькі, мої знайомі, ніхто серед них не захворів. Єдині знайомі мої друзі і клієнти в Миколаєві, але з ними все гаразд. Вони з Парижу приїхали, і чоловік мав симптоми такі явні, а його дружина взагалі безсимптомно. А для мене це взагалі такий, ну, дуже щасливий період, тому що я давно мріяла все ж таки побути більше з дітьми і справді займатися виключно творчістю, не розпорошуватись на інші бізнесові такі справи, такий час зупинитися і трошки зрозуміти, куди ти далі маєш рухатися, тому що там шалений був. Але я дуже багато працювала і, в принципі, просто більше часу для творчості. Ну, власне, ваш темп справді був шалений. Так, це виставки за виставками. Рік вже був розписаний наперед. Розкажіть, будь ласка, на якому етапі ви спинилися? Як для вас почався цей карантинний період? Ну, ось в мене взагалі цікава історія була, тому що я мала летіти з нашою тренеркою у фітнес-тур в Китай. І там почався цей коронавірус, і ми це все бігом призупинили і переграли плани, полетіли в Єгипет. Ну, в Єгипті ми були, то звичайно, що в нас ще, по-моєму, не було коронавірусу, але вже люди почали приїжджати до Львова з ним. І ми прилетіли, і за два дні ввели карантин, тобто я ще встигла вернутися додому. І що ви питали, я ще вже заплуталася. Які виставки були заплановані, так, в яких країнах, і як вдалося їх відтермінувати, як цей процес довелося зупинити на певний час? Так, ну, була запланована виставка у Відні, це такий був великий проєкт, це, що я говорила, в будинку на віллі Клімта.
на 14 травня, ну, яку я перенесу, мабуть, зараз на осінь. Скоріш за все, що це буде ніч музею у Відні. Під ті дати будемо підлаштовуватися. Потім мав бути Boom Awards, де ми, як завжди, з чоловіком робимо якусь інсталяцію. Теж мав бути дуже цікавий проект через карантин. Він, ну, переноситься. І так само, що мала бути виставка в Eden Resort в рамках міроприємства «Жінки» від журналу «Рія Україна». Мала читати лекцію на час історії теж по мистецтву, і мав бути фешн-вік. Оце все фактично призупинилось, але я не можу сказати, що я менше працюю, я просто більше працюю, власне, зараз над картинами, і потрохи ми робимо колекцію, але дистанційно. Угу. От. Тоді привідкрийте нам таємниці нової колекції, яка буде її особливість, яка буде її харизма, і що це, власне, буде? А що це буде? Це будуть, як завжди, дуже такі ніжні сукні. Принт ми розробили для цієї колекції яблуневий цвіт, теж з моїх, ну, звичайно, з моїх картин. Будуть купальники. Для мене, ну, дуже важливо було, щоб купальники шила професійна фабрика, і мені вдалося домовитися з фабрикою «Ажур», яка дуже професійно займається білизною. Це французько-український бренд. І купальниками, і вони нам відшили невеличку колекцію купальників, які вже є зараз. Ми запустили взуття спільно з брендом «Пекна». Це поки наразі тільки кросівки. Зараз ми багато робимо футболок, спортивного одягу, бо люди досить багато часу проводять вдома, щоб їм було комфортно. І такі дрібнички, які піднімають настрій трішечки. Олено, як з європейським ринком сьогодні ситуація? Так, тому що кордони закриті, чи вдається вам комунікувати з вашими колегами? Ви планували дуже багато проєктів, вони через карантин змушені були зупинитися. Як відбувається ця співпраця з іноземними друзями? Ну, ми комунікуємо, але зараз наразі ми все призупинили, тільки поки український ринок і все. А там далі вже потрошки будемо виходити з карантину і будемо продовжувати. Онлайн ви багато працюєте, так? Є інформація в мене, що в межах благодійного мистецького аукціону Spring in Me ви давали онлайн майстер-клас «Малюємо квіти». Розкажіть, будь ласка, трошки про цю ініціативу. Це, власне, ви маєте на увазі школа КМДШ, так? Угу. Це теж, це для мене було вперше так само зараз, тому що я ніколи онлайн не давали майстер-класів, але мене запросили, я з задоволенням підтримала. Чому ні? Вроді би людям сподобалося це навіть. І для мене це було дуже цікаво вперше. Ну, до карантину я менше була онлайн. І, звичайно, що мене багато дуже разів просили проводити майстер-класи. Ну, на цей час просто взагалі не було. А зараз спробувала, можливо, колись буде продовження. Якщо буде більш мобільна, тому що бізнес багато часу займає, і дітки маленькі, і я працюю кожен день по 4-5 годин, я мінімум малюю, я рахую, що художник, він має практикувати кожен день, так само, як і музикант, а не приходити в майстерню раз на місяць. Для мене це дуже є важливо, власне, цей час, який я провожу на роботі і працюю руками. Так само треба налаштуватися. Я не знаю, чи ви знаєте ідеї для своєї творчості. Я завжди провожу з подорожей. Я дуже багато подорожую і надихаюсь, і потім приїжджаю сюди і малюю. Ну, зараз трошки нас позбавили цієї можливості подорожувати, та кордони закриті. Та. Але звідки черпаєте енергію, натхнення сьогодні? Ну, наразі мене ще тримають ті подорожі, бо я дуже багато їздила до карантину. Ми попали на концерт Бочеллі в Тоскані, це було дуже цікаво і пожити, і подивитися Тоскану в горах. І перед тим декілька місяців це була Хорватія, Ровінь, це дуже таке мальовниче містечко. І ще десь місяць до того це була Амальфі, яке я вже вдруге повністю об'їздила і дуже багато пофотографувала. Тому я ще маю досить багато фотографій і в пам'яті тих емоцій, щоб продовжувати малювати. А
вже як вичерпається ці всі емоції, тоді, ну, я сподіваюся, кордони відкриють і поїду знов надихатись, щось шукати новеньке, якісь нові квіти, пейзажі. Пані Олено, ви сказали дуже цікаву річ, що кожен день ви працюєте певну кількість годин, тому що багато людей на карантині, ну, вони розслабилися і важко себе дисциплінізувати, так, і відноситися до роботи, як до роботи, перебуваючи вдома. Який рецепт від Олени Онуфрів? Що би ви порадили творчим людям, які перебувають на карантині? Як ви себе щодня дисциплінуєте, як виглядає ваш день вдома? Ну, мій день виглядає зазвичай так, що він починається з тренування, або онлайн, або я з Григорчиком іду бігати. Один раз було навіть так, що ми побігли з ним 15,5 кілометрів. Ми завжди щось придумуємо собі, наприклад, або ми біжимо до якоїсь заправки, де Григорчикові щось там купуємо, або ми біжимо, Григорчик на ровері, я його доганяю на Макдрайв, щоб у нас якась була ціль. От, потім я збираюся і переважно їду в свій шоурум, де бренд, щось собі планую. Також ми запустили більше продажей через Інстаграм, через онлайн. І після того їду, малюю. Важко сказати, ну, я не можу себе назвати організованою людиною такою, але ну, коли ти любиш свою роботу, та, і ти без неї не можеш жити, тобі просто хочеться, тобі цікаво, ти почав, тобі треба це завершити, потім в тебе якась нова ідея, тобі цікаво її втілювати. З Григорчиком ми почали ткати гобелен по його, бо він так само малює по його мотивах, в нього є свій бренд Гокі. Гокі тому, що він Григорій, а менший брат його не міг вимовити Григорій і називає його Гокі. Григорчик футболіст, і він малює футболістів. І він зробив великий картон, і ми його зараз почали ткати нитками. Я маю освіту у коледж текстиль. Пам'ятаєш, як ткати гобелен, і ми почали з ним це робити. Якісь нові віхи творчості проявилися, неможливо так творчу людину ізолювати на карантині. Все одно натхнення приходить, все одно творить. Неможливо, тому що я людина, яка хоче працювати, чи це карантин, чи це війна, чи це криза. Людина буде працювати, нема грошей на фарби, вона візьме олівець папір і буде робити якісь графічні речі, купить пачку акварелі, якої вистачить на декілька місяців і буде малювати акварелью. Тобто, ну, важко сказати, хто це любить, той він і буде займатися, він не зможе просто зупинитися. В попередніх програмах ми говорили про збитки для економіки і для бізнесу від цього коронавірусу, так, від цього карантину затяжного. Як почуває себе ваш бренд, як почуває себе ваша галузь, ваша діяльність з точки зору того, що багато людей залучені, так, це є багато працівників, які працюють. І зараз от 2 місяці перерви, чи відчуваєте ви певні фінансові збитки від цього карантину? Ну, ми, слава Богу, якось так більш-менш. Звичайно, що продажі впали, та, тому що, ну, наші клієнти, вони за нами слідкують в Інстаграмі, але вони такі всі відповідальні, всі на карантині. Ми почали робити онлайн-доставки. Ну, більш-менш, не можу сказати, тому що все ж таки в нас такі речі, які людям приносять позитивні емоції, а люди сидять вдома, і їм хочеться оцього позитиву, і замовляють онлайн, хто може, то приїжджає в масках до нас. Тоді ваш рецепт для глядачів, як уникнути депресії, якоїсь такої зневіри на час цього карантину, як заряджати себе позитивним, гарним настроєм на щодень? Ну, мій рецепт, що все-таки треба займатися якоюсь улюбленою справою, і тоді немає часу думати про дурниці. Працювати просто, працювати. Хтось любить готувати їжу, хай себе в цьому плані розвиває, хтось любить творити. Дуже багато людей, дійсно, я знаю зараз ті колеги мої, які мають магазини з фарбами, вони дуже багато доставляють різних матеріалів, просто подумав, люди почали малювати, безліч всяких онлайн-курсів. Головне чимось займатися, а не сидіти тільки біля холодильника їсти.
Погоджуюся. Олена, як зміниться, на вашу думку, мистецтво в світі після цього карантину? Як воно трансформується, можливо, в якісь інші форми? Можливо, набуде якихось нових таких мистецьких рис після карантинний період? Як взагалі ми всі змінимося після цього часу? Важко сказати, навіть якщо чесно, не думала. Сподіваюся, що мистецтво і люди стануть добрішими, мистецтво стане більш позитивнішим, тому що останнім часом мистецтво було якось так спрямоване на такі більш негативні, якісь шокуючі емоції, особливо contemporary art. Сподіваюся, що все буде рухатися в таку більш сонячну сторону. Люди багато що зрозуміють, був час подумати, був час зупинитися, побути з сім'єю. Багато дійсно кому це було потрібно. Люди були вимучені постійними тими стресами. Більше позитиву, так, світ потребує тепер після цього випробування коронавірусом. Не можу не задати це питання, тому що воно є дуже актуальне. Квіти Олени Онуфрієв є впізнавані у всьому світі, але у вас є проблема з плагіаторами. Так дуже багато копіюють ваш почерк авторський. Як сьогодні в Україні ви можете захистити свої авторські права і як ситуація виглядає, пані Олено? Це така досить болюча тема, ну, але я вже можу сказати, що я вже зараз цим трішечки менше переймаюся, тому що ну, просто знайомі скидають, перемальовують мої роботи, ставлять рекламу в Інстаграмі, ставлять for sale і ставлять, це моя нова творча робота. Я маю все запатентоване, всі роботи і всі тканини, навіть підставки під посуд. Зараз я маю одну неприємну ситуацію з тернопільською художницею Олеся Годима, яка перемалювала мою цю відому лаванду, і не визнає, і робила досить такі негативні пости в інтернеті після того, як до неї звернулися мої юристи з посиланням на авторське право. І я замовила судову експертизу. Зараз будуть доводити, що це все ж таки є перемалювання моєї роботи. І далі будемо дивитися. Тобто я все роблю в правовому ключі, але я вирішила все ж таки якось відстоювати свої права, тому що одна справа, коли люди вчаться і малюють, і я нічого не маю проти, але друга справа, коли люди мої ідеї видають за свої творчі ідеї. Це вже не дуже приємно. І роблять на цьому бізнес. А чи достатньо механізмів, на вашу думку, українському законодавстві для того, аби захистити авторські права? Чи відчуваєте ви себе захищеною навіть в цій справі, про яку ви зараз розказали? Чи маєте шанси перемогти в цій справі? Подивимося. Я думаю, що, ну, я не знаю, чи хтось до мене це робив, тому що це досить така недешева процедура. Але зараз я якраз хочу пройти ці всі процеси, щоб розуміти, наскільки авторське право все ж таки працює. І буду знати, і зможу поділитися з іншими митцями, які страждають теж від цього, чи це ефективно просто. Олено, які поради у вас для українців, які хочуть купити оригінальні картини Онуфрієв, так, оригінальні речі, і є ризик, що вони можуть стати жертвами шахраїв, так, про що ви нам зараз сказали, в інтернеті багато є картин, які продають під Онуфрієв, але це не Онуфрієв. Як відрізнити оригінал вашої роботи від підробки, якими тепер, на жаль, в Україні промишляють багато? Ну, по-перше, ще не дійшла справа до того, що вони... ці люди підписують моїм прізвищем свої роботи. Я працюю з клієнтами своїми напряму, тому якщо вони звертаються до мене, вони куплять виключно оригінал картини. Звичайно, що є теж люди, які хочуть щось подібне до Онуфрієв, але дешевше. Тому вони самі шукають таких людей, які роблять копії. Але, ну, такі клієнти мене, наприклад, не дуже цікавлять. Я не працюю з такими клієнтами. Завжди можна безпосередньо звернутися до автора. Так, розкажіть, будь ласка, де вас знайти, як можна скомунікувати з Оленою Онуфрієв? Так, без проблем. Можна писати на Інстаграм, можна писати на Фейсбук. Я напишу свій телефон і можна співпрацювати.
Останнє питання. Дуже багато українських художників, митців активно долучаються зараз до міжнародних проєктів в час цього карантину. Це і для культури Нонсіферма, так, великий такий марафон був «Мистецтво проти пандемії». Чи ви також берете участь в таких акціях, Олено? Ні, Аня, наразі не брала, якщо чесно. Наразі не брала. Єдине, що ми оце, ну, запустили шиття шовкових масок, які не захищають. І таким найближчим друзям лікарям, то ми презентували їх. Це дуже цікава ідея. Тобто це такі сувенірні, можна сказати, так, авторські роботи на пам'ять медикам про цей непростий період, який ми зараз і переживаємо. Так, ну, вони досить комфортні, шовки взагалі добрі для шкіри, і всі задоволені, і вони теж, це такі дрібниці малесенькі, які тобі піднімають настрій щодня. Без сумніву. Олено, я вам дуже дякую за це інтерв'ю, бажаю вам творчості і натхнення, і нехай якомога скоріше ми вийдемо з цього карантину, так, і зможемо Дякую, відвідувати так само виставки вона Олени взаємо. Онуфрів. На все добре Я вам, Олена готова. Онуфрів, відома художниця, модельєр-дизайнер, була з нами на відеозв'язку. Це інформаційний день на 5-му каналі. В студії працює Ярина Матвіїв.